На небі сонце, серед нив я. Михайло Коцюбинський. На небі сонце, серед нив я. Більше нікого. Іду, тихо пливе блакитними річками льон. Так тихо, спокійно в зелених берегах, що хочеться сісти на човен і поплисти. А там ячмінь хилиться і тче з тонких вусів зелений серпанок. Йду далі. Все тче, хвилює серпанок. Стежки зміяться глибоко в житі. Їх око не бачить, сама ловить нога. Волошки дивляться в небо. Вони хотіли бути як небо. І стали як небо. Тепер пішла пшениця. Твердий безостий колос б'є по руках, а стебло лізе під ноги. Йду далі, усе пшениця і пшениця. Коли сьому край буде? Біжить за вітром, немов табун лисиць, і блищать на сонці хвилясті хребти. А я все йду самотний на землі, як сонце на небі, і так мені добре.